неодноразово, підкреслюю, а саме 5 разів ми проводили наради, спілкувалися відповідно із старим керівництвом «Смілоенергоінвест», яке станом на сьогодні змінене власником «Смілоенергоінвест». Шукали шляхи порозуміння, знаходили їх, і як ви маєте вже статистику, інформацію з приводу прошлого року, в Смілі було тепло. Зараз ми досягли певного консенсусу для того, щоб в місті відновити теплопостачання для людей. Всі остальні процедури, відповідно, протокольно буде мати міська влада сьогодні від нас, яким чином і якими шляхами їм треба піти для того, щоб відновити теплопостачання. І що треба зробити на весь опалювальний рік. Які потрібні ліміти, що для цього треба робити, який треба рефінанс зробити. Відповідно, у НАК «Нафтогазу» одна єдина умова, і вона є правильною, ця умова. По-перше, реструктуризувати борг. Передбачає держава зараз і законодавство про реструктуризацію цього боргу. Така сама ситуація, яка в Смілі є в Умані. І були проблеми в цьому році. Так, як і в прошлому році були проблеми. Але нам вдалося наперед, перед початком опалювального сезону, всі ці проблеми нівелювати. Облгаз надав нам на 1.09 повний перелік проблемних питань. І по вузлам обліку, і по лімітам, і по постачальникам, і по всьому остальному, по всім сферам. І по соціальній, і по медицині, і по освіті, і по науці, і по постачанню, по населенню. Ми всі ці питання відрегулювали. І так само був запропонований механізм по «Смілоенергоінвест». Я вам можу доповісти, я маю надію сьогодні, не завтра, що сьогодні в Смілі буде відновлено повністю теплопостачання.